Всім бажаю здоров'я! Ми на каналі «Сім Нацвята». Я Марина Полончак, щодня з вами. Сьогодні 12 квітня і вітання полине на Львівщину, до села Колоденці. В'ятровича Віталія, дорогого чоловіка, люблячого батька, вітають з днем народження любляча дружина і 4 синочки. Вітаємо тебе зі святом, наш любий і найдорожчий у світі. Ти вірний, надійний чоловік і просто безподобний чудовий татусь. Сьогодні ми тобі бажаємо, щоб ніколи в житті не згасали сили. Нехай велика удача супроводжує тебе повсюди. Досягай високих цілей і просто грандіозних перемог по життю. Дорогий наш, кажуть ваші рідні, ти даруєш своїй сім'ї затишок і благополуччя, щастя і свою безкінечну любов. Залишайся завжди таким же чудовим, найулюбленішим і найкращим для нас. А головне, будь нам обов'язково здоровий, і щоб наша сім'я завжди була місцем сили для тебе, тим затишним гніздечком, де ти завжди братимеш натхнення на усі свої великі й малі життєві перемоги. Ну, а ми з синочками, каже вам дружина, завжди і у всьому тебе підтримаємо, бо любимо тебе усім серцем. Нехай пісня від коханої стане для вас приємним подарунком сьогодні. Зі святом вас вітаємо піснею. Звучить, і прекрасна кожна мить, бо вміє ми любить все, що